Вас вітає телерадіокомпанія «Сіверська». До вашої уваги передача «Криваві ягоди». Повернувся Лелека у село. А села нема, нема, згоріло. Де ж йому гніздитися було? І у птаха серце заболіло. Він ступав по сивому дворі, де крізь попіл рясто білі іскри. І над ним ячали димарі. Димарі неначе обеліски. 22 червня 1941 року розпочалась Велика Вітчизняна війна, яка принесла з собою чимало жертв і кровопролиття. Це була і є до сьогодні одна із найкривавіших сторінок в історії всього людства. Мільйони перерваних життів, мільйони осиротілих та покалічених, мільйони понівечених доль. Така ціна цієї війни. Мужність, героїзм та непохитність були основними рисами тих юнаків та дівчат, які були змушені ціною власного життя відстоювати честь своєї батьківщини. У війни не жіноче обличчя. Тим не менш, у період Великої Вітчизняної війни в армії служило 800 тисяч жінок, а ще більше просилося на фронт. Материнство та продовження людського роду в жінці закладено самою природою. Жінка дає, а не забирає життя. Тим протиприроднішим є словосполучення «жінка-солдат». Жінка сильніше все відчувала. І те, що довелося їй побачити, пережити на війні, було протиріччям її жіночому яству. У війни не жіноче обличчя. У неї взагалі його нема. Війну можна порівняти тільки зі страшною смертельною хворобою, яка не обирає своїх жертв, не дивиться ні на вік, ні на стать. Це чума. Це фашистська чума. Клавдія Митрофанівна Степанова в далекому 41-му була ще 19-річною дівчиною. Батько, матір, два менших брати, звичайна радянська сім'я в звичайному радянському селі. Родилася в Ленінградській області. Волховський район, деревня Антіпова, а зараз уже її нет, уже снесли повністю. Нету там уже і деревні моєї. А зараз уже Новоладожський район називається. В колхозі працювала. 4 роки всього тільки я проучилась. 4 класи. В колхозі якраз з такими жінками працювали, мене не відкидали. І була вже знатною колхозницей, а потім мене в магазину сільсовет назначив. В магазині 3 місяці поработала, а я ж нічого не знала. Кожен грам, 10 грам, 20 грам, висчитувала, скільки стоїть. Почалася війна. Першим призвали батька. Ще у 41-му, а вже в наступному році від поранень він помер. В 42-му прийшла повістка і 20-річній Клавдії. Потім отець погиб, похоронила. І він в Ленінград, якраз в блокаду, гнали скот туди, допомогу Ленінграду. Там здали все, а оттуда вже їхали і під бомбіжку попали. Похоронила я батька, тут мені повістка.
на фронт. Мне было 20 лет, когда меня забрали. Вот так. В октябре месяце отца похоронила, а в ноябре месяце меня забрали на фронт. Ну и привезли нас. Таки 41-й запасной полк. Переодели штаны, вот все. Ну и тогда распределяли уже там. И попала я в такую часть, гужетранспортная рота. Вот такая была часть. 416, это помню еще. Ну и там я работала уже, считать, в складе продовольственном. И коней кормила, лошадей же у нас было богато при роте. Возили мы продукты, раненых вывозили с поля боя. Дороги ремонтировали, от дорожного отдела считалась наша эта часть. Прошли мы, конечно, большой путь. От Волховстроя, Волховский фронт от Ленинграда. От Ленинграда и почти до Берлина мы дошли. Во втором фронте я почти все время прошла. Второй фронт украинский. Были и в первом, и в третьем были. Прошли мы Курскую дугу, Корсунь-Шевченковский прошли. Потом Кишиневская битва была. Потом на Румынию мы шли. В Румынии прошли, потом на Польшу. Прошли мы Вислу. Там по трупам ходили, столько было. Вода аж красная была. Дошли аж туда мы, под Дрезден, в Германии. Юний запал та молода гаряча кров не давали ховатися за спинами бойових товаришів. Перед бідою всі рівні, не мали значення ні стать, ні національність. Зовсім поруч, пліч-опліч, могли йти в бій росіяни та поляки, українці та грузини. Были всякие были у нас в часе. Были и грузины, были даже и цыгане, были и евреи. Все было много, всякие были. Украинцы, больше с украинцев. Не мало значення і те, що вони говорили різними мовами. Ціль була одна. Захистити рідну землю, спільними зусиллями зупинити фашистську чуму. Було безліч ситуацій, коли здавалося, що смерть зовсім близько. Ще крок, і вибухне поряд ворожий снаряд. Чи знайде свою ціль ворожа куля? В одній з таких ситуацій Клавдія Митрофанівна отримала поранення. І майже в кожній втрачала вже ставшими близькими бойових товаришів. Переїжджали з місця на місце, нас переводили. І якраз під Білою церквою, да, кажеться, їхали. І весь обоз пройшов, наша вся рота пройшла. А я була з продуктами на підводі. И как-то лошадь наступила на противотанковую мину, и лошадей взорвала, дышло оборвало, наша повозка остановилась, меня кинула, ну и вот и ранение получила. Свой врач есть, она мне зашивала эту рану. И так я при роте осталась, и все эти, считать, 3 года пробыла в одной части. Какие девчата были с нашей деревни. Одна забеременела, уехала домой, а вторая, бедная, погибла, Тася. Тася и Клавдия, нас 2 Клавдии было в деревне. Вот, а еще тоже ехали около леса, Добряша были. Такая лужаечка, там на лужайке земляника. Мы давай, девчата, подскакивали. Возменьки насобирали. Тут самолет. Мы думали, наш самолет истребитель летит. А это немецкий гад.
Ну, давай стрелять в нас. Низко так. Мы думали, садиться будет. Такая лужайка, что можно сесть. В нас начал стрелять, все разбежались. И одна как-то бедная попала и убили. Застрелили эти немцы. А то бывало, идешь за продуктами туда, ну, выписываешь там в штаб или куда. Вот мина летит сейчас, думаешь, ну, куда она? Станешь и стоишь, куда она пролетит? Жінка бачила, як один за одним гинуть бойові товариші. Здавалося, життя зупинилось, що в 42-му помер батько, а згодом загинув і брат. У меня два брата было. Брат тоже на фронте был с 24-го года. Вот. Я с 22-го. Еще был брат с 29-го года. Так, кто-то на фронте был раненый. Приехал домой и дома умер. Вот. А меньше я остался с мамой. Від усього побаченого та почутого на війні серце могло скам'яніти. Та не дала йому цього зробити людина, що крізь цю війну була поруч. З самого початку і до перемоги, що не давала впасти у розпач у найтяжчі моменти. Цією людиною був майбутній чоловік Василій Іванович Шарай. Травень 45-го. Все. Війна закінчилась. Звістку про перемогу наша героїня отримала у Дрездені. Після тієї новини молоді люди вирішують їхати на батьківщину Василя Івановича – до Новгорода Сіверського. А потім вже війна кончилась, потім вже нас демобілізували. Ну і от так прийшлося. Мне быть здесь, уже здесь, 69 годов будет, в июле месяце, как я тут. Та війна стала життєвим рубежом для багатьох радянських людей. Вона розмежувала час до і після. До війни Клавдія Митрофанівна Степанова була звичайною дівчиною, стрункою, з гарними блакитними очима та мріями про майбутнє. Війна забрала не тільки рідних та близьких людей, а й змінила багато понять. Повернувшись із фронту, героїня у колі своїх одноліток почувала себе набагато старшою, бо дивилася на життя вже зовсім іншими очима. Очима, що бачили смерть. Та поступово життя налагоджувалось. В новому для Клавдії Митрофанівни місці почалося нове життя. В Новгороді Сіверському вони з чоловіком виростили 3 дітей. Згодом відшукались і деякі з бойових подруг. Вони їздили одна до одної в гості. Та кожен раз згадували подробиці тих страшних воєнних років. У мене є подруга така, що мене через 43 роки розіскала. Вона живе зараз в Сюзьомці. Так мы переговариваемся, она ко мне ездила, я к ней ездила. Там, который врач мне зашивал рану, Нижний Новгород, там в России есть. Так туда я к ней тоже ездила через 43 года. В Умане одна, туда ездили мы как раз, там на 9 мая. Там нас так встретили, приветствовали. На сьогодні наша героїня вже майже сліпа. На жаль, вже давно нема Василя Івановича. Та гріє душу велика родина. 5 онуків та 6 правнуків. 11 травня Клавдії Митрофанівни Степановій виповниться 91 рік. Вже давно відгриміли вибухи мін і снарядів. Вже давно не чути свисту ворожих куль. Вже давно не стогонить, не здригається земля від боїв. І як добре,
що вже давно ті страшні дні, коли рікою текла людська кров. Спливають роки, поволі стираються у пам'яті подробиці жорстокого двобою з фашизмом. Перемога далася дорогою ціною. Безліч громадян Радянського Союзу, різних національностей, поклали своє життя на алтар жорстокої війни. І як добре, що ще живі свідки, які доносять молодому поколінню всю правду про події тієї великої ненависної війни. Вічна пам'ять загиблим та глибока їм вдячність. Доземний уклін тим, хто донині несе в собі жахливі спомини великої вітчизняної війни. Передачу для вас підготували редактор Наталія Приходько та оператор звукозапису Олександр Райок.